Спланувати подорож у час пандемії досить складно, адже чи не кожного дня ми чуємо про зміни правил в'їзду до тих чи інших країн. Єдине, що можемо стверджувати, це те, що в'їзд за кордон без наявності негативного ПЛР-тесту чи паспорту вакцинації неможливий. З тестом можна поїхати, якщо це брати європейські країни, це тільки до Румунії, але якщо транзит не більше, ніж 72 години, для всіх інших країн потрібна вакцинація. Ще по тесту можна поїхати, просто якщо не Європа, це Єгипет, Домініканська Республіка, Мальдіви, Занзібар, Кенія, Мексика, тобто екзотика, а також Туреччина. Щодо щеплень, то з однією дозою вакцини ви також нікуди не зможете поїхати. Має бути повний курс і більш того має пройти 14 днів після другої вакцини. До Австрії наразі туристи не мають змоги поїхати, адже там оголосили про міжнаціональний карантин. Така сама ситуація у зв'язку з новим штамом коронавірусу і з в'їздом до Африки. Закарпатцям у зв'язку з своїм територіальним розміщенням досить пощастило, адже деякі країни все ж дають нам зелене світло. Угорщина не вимагає, якщо автомобільним шляхом їхати, ніяких тестів і вакцинацій. Тобто до країни можна в'їхати без наявності навіть ПЛР-тесту. Всі інші країни потрібно мати Словаччина, Польща, вакцинацію. Ну, Словаччина, до речі, також є комендантська година в Чехії. Та все ж, навіть у грудні місяці, коли вже не сезон для подорожей, туристів вистачає. Єгипет частіше обирають, тому що туди можна їхати без вакцинації тільки з ПЛР-тестом і є виліти зі Львова. І також досить так є бронювання на екзотичні країни, такі як Занзібар, Мальдіви і Домінікан.